І знову до спроби теракту у столиці. Я нагадаю, півгодини тому чоловіка, який захопив міст метро, затримали. Ним виявився 42-річний військовий Олексій Белько. Затримання вже прокоментували правоохоронці. Що зараз відбувається на місці подій, дізнаємося від Лариси Зубенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ларисо, що в тебе нового? Ще раз доброго вечора. Зловмисник, за словами правоохоронців, скоріш за все, був у стані наркотичного сп'яніння. Йому вже загрожує до 15 років ув'язнення, принаймні так сказав Андрій Крищенко, глава Нацполіції міста Києва. Всі його постріли були лише у повітря та у дрон поліцейських, тож ворог терорист нікого не поранив. Зараз вже людина, яка перегородила мост, вже доставлена в відділення поліції, затримана і, дякуючи Богу, без жертв і без якихось втрат. Операцію проводив спецпідрозділ Національної поліції, корпус оперативно-раптової дії, корп під керуванням всієї операції генерала Крищенка, голови Київського главка, заступника голови Національної поліції. Була введена поліцейська операція «Грім». Видвинулись наші спецпідрозділи, корт. Два райуправління було піднято по тривозі. Національна гвардія на аеродромі за наказом міністра і Національної гвардії знаходився гелікоптер також групою затримання. Він бивший військовослужбовець, був бивший військовослужбовець, було звільнено його. Три місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні і, виходячи з цього, планували всі свої дії. В нього було вилучено три місяці тому, 2 кіло вибухівки, там багато боєприпасів. Було встановлено його телефони, з ним зв'язались особисто і я, і наш психолог, і командир спецпідрозділу, з ним розмовляли. На контакти він не йшов, вимагав переговорити зі своєю дівчиною, але ніяких нерозумних вимог, ніяких якихось зв'язних думок від нього не було. Операції брали участь 300 правоохоронців. Тоді, о 4-й годині дня, інцидент викликав справжній транспортний колапс. Адже цей міст поєднує правий та лівий берег Києва. Зупинили і навіть не їхало мостом метро, не їхали автівки. Зараз вже поїхав перший поїзд метро, ми це бачили. Горе-терорист знаходиться у руках правоохоронців. Ситуація вже спокійна, тож на цю годину у мене все, студія. Дякую тобі, Лариса. Я нагадаю, з нами на зв'язку була Лариса Зубенко, яка перебуває біля мосту метро у столиці. Я також нагадаю, що захоплення це відбулося сьогодні, ще у 4-й вечора. Через перекриття мосту руху у центрі столиці паралізувало. Як розвивалася ця безпрецедентна в історії України подія, дивіться у матеріалі. Чи не вперше у столиці пів Києва опинились у заручниках однієї людини? Надвечір, коли більшість із людей повертались з роботи додому, рух на одному із мостів був перекритий. З'явилась інформація, що невідомий на білому опелі заблокував шлях. Нові подробиці. Він озброєний і готовий підірвати міст. До мосту метро стягуються силовики, запускають дрон і лунають перші постріли. Дрон збитий. Але поліцейським вдається зафіксувати обличчя зловмисника. Ним виявився кримчанин Олексій Белько, 42 років. Служив на Донбасі. Снайпер 8-го полку спецпризначення. Поки силовики готують спецоперацію, до мосту вирушають броньовані позашляховики БТРи. На набережні у кілометрових заторах за тим, що відбувається на мосту і навколо, слідкують жителі Києва. Відрізані від інформації, заручниками опинилися люди під землею, які їхали в метро. 4 станції без пояснень оголосили закритими. У Тисніві люди намагались вибратися на поверхню. Тим часом біля мосту зібралось керівництво МВС і столиці. Весь цей час були невідомі вимоги терориста. Спроба передати йому рацію дроном закінчилась невдачею. Та за годину силовики «Альфи» почали рух, прикриваючись БТРами. Терорист спочатку відкрив вогонь, але згодом таки здався сам.